Що це вже ефір? Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР. Програма «Бугунь», де ми говоримо про найголовніші події дня в Україні, в світі, в Криму. І не тільки говоримо, також про глобальні речі. У нас в гостях Людмила Гриневич, докторка історичних наук, провідна наукова співробітниця відділу історії України 20-30-х років і одна з найбільш визнаних у світі дослідниць Голодомору. Зустрічаємося якраз напередодні роковин Голодомору. Доброго вечора вам. І, до речі, не тільки роковини Голодомору найближчим часом. Сьогодні роковини перепоховання Стуса, Литвина і Тихого в Києві. Їх саме цього дня привезли до Києва з таборів, перепоховали, і десятки тисяч киян вийшли на цю подію, що теж говорить про те, що в ті часи люди, 89-й рік, теж були досить свідомими, знали багато що. І ви були свідком, очевидно, тих подій також. Ну, але давайте, мабуть, розпочнемо з Голодомору. Так, зараз багато говорять про те, що події довоєнної Європи, кінця 30-х, можна порівнювати з нинішньою ситуацією. І так само об'єднання різноманітні міжнародні допустили те, що відбувалося в Європі. Ви як історикиня, наскільки до таких, от вже 7 років про це говорять, так? Наскільки до таких екстраполяцій ставитеся? Наскільки це схоже вам? Абсолютно, мені здається, це доцільно про це говорити, але слава Господу, що, можливо, в такій мірі, як це сталося в 39-му році, не допустили. Але все ж таки ми повинні пам'ятати, що на початку 30-х років, коли тут була гуманітарна катастрофа, геноцид, і їжа була використана як зброя, і було вбито близько 4 мільйонів людей, Європа мовчала. Ба більше, Америка лобіювала вступ Радянського Союзу до Організації Об'єднаних Націй. Розумієте? І принципи економічної доцільності взяли гору. Тобто не почули священників, не почули українську діаспору, яка зверталася. Тобто просто, грубо кажучи, поігнорували це все. А чим це обернулось? Це обернулось тим, що в 39-му році Радянський Союз почав скидати бомби вже на мирне населення Фінляндії. І от тоді Радянський Союз викинули, але вже було запізно, бо почалася Друга світова війна. Зараз я думаю, що чому можна проводити аналогії, чому ми це повинні робити. І чому ми повинні, власне, сьогодні не просто говорити, а вимагати від країн Європи, щоб вони визнали Голодомор геноцидом. Тому що вони несуть свою міру моральної відповідальності за ті події. Адже уряди країн через розвідку, через дипломатичні коли прекрасно знали, що робиться. Крім того, багато країн Європи, Британія, Німеччина, багато, практично знаючи про ситуацію в Україні, продовжували за низькими цінами скуповувати хліб. Є український хліб. Розумієте, є статистика, яка може показати, яку величезну кількість людей припинення цього імпорту радянського хліба могло б врятувати, скільки це людей. Тому і зараз, коли почалася війна Росії проти України, на мою думку, реакція світу була неадекватна. Назвімо речі своїми іменами. Вона була неадекватна. І через що ми можемо на сьогоднішній день говорити? Ну, очевидно, це говорить про те, що все-таки суб'єктність України ще не настільки, знаєте, загальновизнана. Ми можемо все ще в уяві когось виступати розмінною монетою. Дуже схожий момент на той період, ми, до речі, знову в 20-х, 30-х, що провідні європейські інтелектуали, митці і так далі заплющують очі на дії Російської Федерації. І тоді Бернар Шоу, Ромен Ролан казали... Еріо, так, Дюранті, який лауреат Пулітцерівської премії, говорили про те, що все чудово в Радянському Союзі, ніхто не голодує. В Україні взагалі я з'їв найсмачніший обід, який я їв в своєму житті, хто там з них писав. Ну і зараз так само
багато в мистецьких колах, в інтелектуальних колах, теж багато симпатиків Російської Федерації. Тобто за ці 100 років невже було так мало інформації в публічному просторі, що нічого не змінилося в цьому сенсі практично? Що змінилося? Ви знаєте, тоді теж був Гарет Джонс, а зараз ми маємо Енн Еплбом. Лауреатка Пулітцерівська, людина, яка написала «Червоний голод. Війна Сталіна проти України», яка практично є другом України. І не тільки. Ми маємо багато інтелектуалів, Тімоті Снайдер. Тільки кажу зараз про Сергій Плохій, кажу тільки про середовище моїх колег, істориків, журналістів. Але справа тут ось в чому. Ви знаєте, оцю традицію таку русофільську за 30 років не зламаєш. Я вам скажу, це навіть на академічній оцій нашій платформі дуже добре це проглядається. От я вам хочу сказати, величезна кількість цих центрів русистики. І я вам хочу сказати, що західні дослідники, у них традиція багаторічня, десятилітня дивитися на проблеми України крізь призму Росії. От знову таки я вам скажу, є такі там, скажімо, дослідники Віткрафт і Дейвіс. Це видатні в них книжка по колективізації і по голоду є. От вони бачать цю ситуацію виключно крізь призму імперську. Російська імперська перспектива. Хоскінг, британський дослідник, приїжджав. Він навіть доньку свою назвав Катериною. Тобто, розумієте, в це вкладались гроші. Досить тривалий час. Це серйозна кампанія, стратегічна лінія. Нам теж це треба робити. Ми ще занадто молоді. Нам всього-навсього 30 років. І плюс ми зараз війну ведемо. Я думаю, що це з часом все буде потроху змінюватися, але те, що така проблема є, вона є. І суть цієї проблеми полягає не в тому, що вони погані, а в тому, що ми недостатньо міцні і сильні, щоб проводити оці наші наративи, розумієте, для того, щоб голос України звучав потужно у світі. Нам над цим треба працювати. А це підтягнеться вже тоді. Можливо, проблема не в наративах, а в залежності багатьох країн від таких банальних речей, як енергоносії. Зараз Росія використовує як удавку Економічна доцільність. Не їжу, а енергоносії і енергетичну кризу в усьому світі. І всі від неї залежні, тому що вона не просто постачає газ в низку країн і є монополістом з постачання, а ще й від неї залежить глобальна ціна на газ, тому що є ринки, вони формують цю ціну в той чи інший спосіб. І як з цієї ситуації виходити, коли є політика as usual, і вона переважує дуже часто наративи, гуманітарну політику, думку науковців, там і простих людей, зрештою, змушує заплющувати очі на гуманітарні проблеми і порушення прав людини? Маєте рацію, але нам все, що залишається, своє робити. Намагатися робити все, щоб голос України звучав в світі все голосніше і голосніше. І це буде змінюватися з часом. Маєте абсолютно рацію. Ми повинні тому і апелювати до історії Голодомору, нагадувати Європі про її відповідальність. Все, що ми можемо зробити, ми повинні робити сьогодні. Звичайно, що є така проблема. Є. Абсолютно є, і з цим пов'язана оця неадекватна реакція Європи. Тому що коли був фактично анексований, окупований Крим, повинна була бути жорстка реакція світу, жорстка, розумієте? А Європа це з'їла. І зараз ви бачите, що робиться там на кордоні. Тобто фактично те, що Путін показує, що ми можемо вас, Європи, дестабілізувати. Ви давайте думайте про те, як себе поводити, дивитися на сферу наших інтересів, на території, якими ми керували, керуємо і хочемо керувати. А ми тоді вам, крім газу, можемо там вам спокійну ситуацію зробимо. А подивіться, Україна може приймати цих мігрантів, да? Але дайте нам можливість зелене світло увійти до Євросоюзу. Ні. До НАТО? Ні, поки що. Розумієте? Тобто, так, ствердження державності України – процес надзвичайно складний.
Взагалі, от у 2014 році Росія пояснювала свої агресивні дії тим, що там Україна, неправильна зміна влади. Ну, словом, якщо перекласти це мовою політики, то вони скористалися вікном можливостей, яке от відкрилося без формування нової влади в Україні, вакуум влади, будемо відвертими, так, і от вони скористалися цією можливістю. Зараз чи не відкривається, от ви як історик, ви ж можете дуже там масштабувати, дуже згори дивитися на ситуацію. Чи немає зараз такої ситуації, коли слабка Європа, слабкі Сполучені Штати, слабка Україна, залежна енергетично і економічно від усіх, так, чи не стане це новим вікном можливостей для чергової атаки? Ви будете здивовані, але, по-перше, ми вже 7 років стоїмо проти Росії. Не такі ми вже і слабенькі, на всіх фронтах, я вам скажу. І я дуже сподіваюся, що це зараз у нас створюється вікно можливості для того, щоб дорозвалити цю імперію російську, ви розумієте? Бо 91-й рік, коли Радянський Союз розпався, це абсолютно закономірний процес, абсолютно, тому що це було штучне утворення. І взагалі епоха імперії практично пішла в минуле ще на початку ХХ століття. Це нонсенс, те, що силовими способами тримали ті нації, от ми, українці, да, ми ж сформували свою національну державу, Українську Народну Республіку, але Україну анексували. В 20-му році завели майже 1 мільйон солдат мобілізованих в Російській Федерації, і вже потім там якось воно, знаєте, звикли вже до того, що, я думаю, що зараз, можливо, відкривається таке вікно можливостей, на мою думку, яке оця турбулентність, звичайно, це не за рік, не за 2, але вона призведе до того, що Росія буде переживати трансформації. Тому що подивіться, що робиться в Росії в її регіонах. Подивіться взагалі, як там живуть люди. І при всьому при тому бути імперією – це дуже-дуже коштовно. Я розумію, що в Росії є імперське мислення, в неї є амбіції, і в неї є абсолютно, на мою думку, психічно хворі керівники, які чомусь вважають, що вони оцю потугу російську зможуть відновити. Але є процеси історичні. Імперії розпадаються. Реанімувати, вибачте, те, що вже померло, це неможливо. І те, що зараз Росія намагається зробити, на мою думку, що це так, вікно можливостей. Але для дезінтеграції Росії. А що таким спусковим гачком може стати? В Росії є непроста, теж, до речі, і економічна ситуація, і національна політика кульгає. Вскрізь в національних автономіях є такі вибухонебезпечні точки, які їм вдається силовим ресурсом стримувати, але так чи інакше, рано чи пізно, в одній з національних республік десь може рванути. Причому з найнесподіваніших приводів. Там це вже ці умови там вже давно визріли. Тобто тут в даному випадку, я б так сказала, це все тримається на силі у цієї центральної влади. Тобто, якщо ви думаєте, що може статися, Путін рано чи пізно піде в інші світи. І це може стати спусковим механізмом, тому що, по суті справи, це може дуже... Як тільки ослабне центральна влада в Росії, а вона не може бути без кінця міцною, триматися. Розумієте, Сталін, звичайно, з точки зору людського життя, там 10, 20, 30 років – це багато. Але з точки зору історії, оцей механізм, який зараз є в Росії, розумієте, це пружина, яку вони стискають, але вона рано чи пізно все-таки ця пружина розвернеться. І тому буде вікно можливостей, і я переконана в тому, що єдине, що ми ціну дуже високу за це платимо. Все-таки ці наші хлопці, які загинули, більше 13 тисяч, це серце кров'ю обливається. Тому що оцього ми, справді, так як Голодомор, і цього ми ніколи не зможемо простити. Тому що так, розумію, що це все на алтар нашої волі, свободи, все, але це ж живі люди, це мами втратили своїх синів, це молоді дівчата. Звичайно, цю цифру треба множити щонайменше на 3, тому що залишилися мами, залишилися діти, дружини, друзі і так далі. І оце найбільш страшне, що в цих умовах ми платимо дуже високу ціну.
Ми 20 століття пережили 4 геноциди. Розумієте, яка наша земля полита кров'ю. І зараз теж ми повинні нести такі колосальні втрати і заради того, щоб просто стояти на ногах, витримати. Ну, ми це зробимо. Українці дуже міцні. Геноциди, про міцність українців. Ну, давайте з дефініції. Отже, найближчим часом, найближчими днями чергові роковини Голодомору. Про який демографічний удар для української нації ми говоримо? І взагалі, чи коректно говорити, зараз теж в наукових колах великі дискусії, що це удар саме по українцях, як про нації. Так, от про які цифри ми можемо зараз говорити? Ви тут зараз підняли 2 дуже важливих питання, навіть більш важливе, ніж проблема пов'язана з демографічними втратами. Ви підняли тут питання, власне кажучи, об'єкт геноцида науковою мовою. Тобто, проти кого був спрямований цей удар? Якщо подивитися конвенцію 1948 року, то там чітко написано, що геноцид – це дії, вчинені з наміром нищення повністю або частково етнічної, національної, релігійної і інших груп. Так ось, якщо говорити проти кого був спрямований геноцид в Україні, він був спрямований не проти етнічної, це Голокост. От Голокост проти удар по етнічній, а Голодомор – це удар по національній групі, по Україні, тобто по представникам всіх національностей, але культурним ядром оцієї національної групи, важким культурним ядром, до якого відбувалася консолідація суспільства і формування те, що ми б сьогоднішньою мовою сучасною назвали громадянська нація, звичайно, були етнічні українці. Тому їх нищили, перш за все. Але це був удар саме по національній групі. Звичайно, що іноді помилково говорять про те, що це був удар тільки по етнічних українцях, а от євреї, поляки, які тут гинули, і інше, це вони просто так були на місці злочину, там, знаєте, цегла на голову впали. Це неправильно. Абсолютно. Тобто вони так само були частиною оцієї національної групи, але ядром, важким культурним ядром, державотворчою основою, звичайно, були етнічні українці. Це перше. І саме якщо ми з таким підходом ми виходимо на міжнародну арену, нас чують, тому що це є абсолютно обґрунтоване пояснення, чому Голодомор слід вважати геноцидом. Бо як тільки кажуть, не тільки кажуть, а євреї вони, чи там поляків, чи росіян, які жили на терені України, вони не рахують. Ні, рахуємо. Тепер те, що стосується демографічних втрат. Ви знаєте, взагалі, коли ми говоримо про демографічні втрати, і коли ми говоримо про мільйони, у мене складається враження, що ми досить часто просто, як вам сказати, просто в цей момент забуваємо про те, що за цими цифрами стоять живі люди. Для визначення Голодомору геноцидом немає значення. Знищили 1 мільйон, 4-5 чи 10-15 мільйонів. Чи навіть 300 тисяч, так, це може бути. Це не має значення. Якщо ми говоримо про ці втрати, ми повинні розуміти, що нищились цілі сім'ї, це руйнувалися світи, це трагедію кожної людини. Подивитися, от хлопчик, який померла спочатку мама, тато з ним ховав, потім братів поховав, потім тато. Його забрали там якісь родичі, він за тиждень прийшов, хоча б в хаті хотів постояти, подихати повітрям. А вже хату всю рознесли, все розібрали, і в нього нічого, навіть жодної фотографії не залишилось. Розумієте, чи я в електричці колись зустріла жінку, яка мені розповідала, що вона бачила, коли її братика забирали, 1 рік йому був, на цю повозку, знаєте, їздили повозки, і вона побачила, що він живий. І вона сказала, він все одно помре. От на все життя з цією травмою і з цією відповідальністю живе. Тому, коли ми говоримо про втрати, ми, по-перше, повинні думати і осмислювати це як величезну трагедію. Тепер, що стосується цифр. На сьогоднішній день єдиною науково, академічно обґрунтованою цифрою втрат жертв Голодомору – це є ті втрати, які обрахував Інститут демографії Національної академії наук. Тобто це величезна цифра, насправді. 3,9 мільйонів – це прямі втрати, вбиті голодом, плюс 600 тисяч – це ті, хто не народився, не народжені.
От що це значить? Да. Ну, це ті люди, які це ті, хто могли народитися, але не народилися. Розумієте? Тобто оці втрати 4,5 мільйони. Так. Це ті цифри, які пройшли наукову апробацію. Це те, що прийнято сьогодні міжнародним це академічним про всі товариством. хвилі голодомору чи тільки про голодомор? 32-34. Вони, правда, 32-34 роки. Зараз, от останнім там місяць чи два, Інститут голодомору ініціював проведення комплексної експертизи. І от в частині демографії визначили, що вони вважають, що втрати в 32-33 році були 10,5 мільйонів. Значить, я можу сказати однозначно, що ця цифра, вона не може бути прийнята спільнотою. Вона так само, як це відбувається традиційно в науці, повинна пройти серйозну наукову апробацію, рецензування. Але я вам як військовий історик скажу. Розумієте, 15% населення – це вже тотальна мобілізація. Це промисловість стає, це стає все. Якщо 10 мільйонів, а населення було 30, це означає, що це 30%. Це дві тотальні мобілізації. Це, якби таке відбулося в Україні, це означає, що або мільйони тут сюди завозили росіян 30-ті роки, це помінялась би повністю структура національна. Розумієте, це абсолютно була б інша Україна. Тому що а на що ми спираємося? На який перепис від якого року? Тут справа не в переписах, розумієте? Тут справа не в переписах. Тут справа в тому, що коли ми досліджуємо голодомор, це надзвичайно складна наукова дисципліна. Психологічні наслідки голодомору досліджують психологи. Медичні наслідки досліджують медики, тому що вони можуть вам розповісти, що там через 2 покоління цукровий діабет, вони працюють своїми методиками. Історики трактують історичні факти, а демографи, використовуючи методи демографічної статистики, тут справа не в переписах, бо це величезна кількість джерел, це і переписи, це і додаткові, потім там ще є такі поправки на недооблік. Це спеціальна наука, розумієте, яка обраховує оці людські втрати. І тому мова тут іде про те, що якщо ми хочемо йти в світ, а ми йдемо в світ, і хочемо, щоб в світі голодомор визнали геноцидом, то ми повинні бути дуже переконливі. А переконливими будемо ми лише тоді, коли ми будемо працювати серйозно, як академічні науковці, витворюючи факти, використовуючи найновітніші методології, методики, а головне – не може народитися дитина за 1 чи 2 місяці. Розумієте, має бути 7 місяців пройти. Те саме і в науці. Спочатку гіпотеза, вивчаєш, потім ти якісь результати дав. Має бути апробація. Тобто, до чого я це веду? Оця цифра 4,5 мільйонів, ніхто не наголошує, що це є остаточна цифра. В науці такого не буває. Може, будуть якісь нові дані, обрахують, буде більше або менше. Але є чіткий підхід. Наука – це коли ти дослідив, апробація, спеціалісти, консенсус. Це якась різна методологія. Пам'ятаю, на початку 90-х з'явилася оця так звана «Чорна книга України», і там теж йшлося про 10, приблизно, чи 8-10 мільйонів населення. Але «Чорна книга» – це не є наукове видання, і це не є... Ви розумієте, в чому тут ситуація? Якщо ви подивитесь літературу і діаспори, дуже багато є в літературі, де от Побережний написав книжку 8 мільйонів. Тобто оця цифра 8, 10, 12 мільйонів, ця цифра звучала протягом десятиліть. Але це зовсім не означає, що втрати були такими, тому що не було доступу до перших джерел, не було науковців, демографів знищили, перепис 37-го року заборонили, ви розумієте? Тобто тепер, коли відкрилися наприкінці 90-х років архіви, коли почалася вже серйозна наукова праця, ось вона дала такі результати. Так? А правда, що не все відкрилося на тему голодомору? Для того, щоб зробити такі висновки, документи були абсолютно достатніми. Все, що зараз відбувається, це і не наука, це політика. І тут треба більше говорити про те, навіщо це потрібно. От ви мені можете сказати, от ви журналіст, популярності, скажіть мені, будь ласка, навіщо нам, просто нам потрібно Україні, щоб були втрати 10 мільйонів чи 15? Мені здається, що це має бути вузькофахова дискусія, і науковці повинні дійти от що значить адекватного висновку. Вибачте, я мушу вам зробити не просто комплімент щирий. Ви розумієте, ви зараз зробили найбільш правильний акцент. Це мала би бути вузька спеціальна дискусія,
А натомість дістали результати якоїсь експертизи, замість того, щоб провести вузьку дискусію, проводять масштабний форум, швиденько підтягають колишніх президентів, міністрів, оголошують, що це вже точний результат, розсилають по міністерствах скрізь листи. І вже мені написав Норман Наймарк, це видатний дослідник, що у вас там відбувається. Це ж не наука. Де ваша реакція наукова істориків? Розумієте? Правильно, вузько-фаховий підхід. А питання, чому в нас таке відбувається, це теж зрозуміло. Все-таки ми пострадянська країна. Да, 30 років пройшло. Але навіть я, 62-го року народження, хоч це абсурд, що я називаю свій вік народження в ефірі, але я вам скажу, що, розумієте, традиція жити в країні, де є монополія компартії на владу ідеологію, і де визначають висновки істориків десь там в кабінетах, дають вказівки, а дослідники підтягають, вже працюють на ідеологію. Вони в нас ці традиції дуже міцні. Є й політики, які тоді давали, колишні секретарі там обкомів комсомола, там вони зараз політики, деякі з них в політичних там партіях національно свідомі. От вони вважають, що з патріотичною метою ми можемо взяти, просто проголосити якусь там цифру, але в даному випадку я не розумію, для чого це потрібно. Я ще раз повторюю, для визначення голодомору геноцидом немає значення. 3-4 мільйони чи 10 мільйонів. Натомість українське суспільство дуже консолідовано довкола теми голодомору. В 2019 році, за результатами опитувань, 82% населення проголосили, що вони так визнають голодомор геноцидом. Тобто у нас ця тема неймовірно об'єднує. Навіщо нам замість вузької фахової дискусії намагатися внести в еремію це суспільство, спровокувати тут конфлікти, натискати на цю тему чутливу? А ще й в умовах війни. Я цього не розумію. Однак я можу вам сказати, що я як аналітик, який уважно відстежує, як працює російська пропаганда, я можу вам сказати, для чого це Росії, наприклад, може бути потрібно. Для чого? Це для них вигідно. Бо ми почали стверджуватись як серйозна академічна дисципліна студії Голодомору. Наші аргументи почали чути в світі. Значить, що потрібно? Маргіналізувати. Ми клоуни, ми там можемо 15, можемо 20 мільйонів, можемо взагалі щось сказати. Це дуже легко тоді. І якщо ви подивитесь, як працює російська ця пропаганда, вона постійно говорить, що Україна – це фейк, українські науковці – це фейк. Все, що вони там пропонують – це дурість. Ну і прекрасно, давайте ми покажемо без вузьких дискусій, що ми і тут не тягнемо, і там не тягнемо. Це тільки на руку російській пропаганді. А от давайте з вузько таких фахових до питання все-таки етнічного, скажімо так, до цілі так, цього геноциду. Чи правда, що на території нинішньої Російської Федерації Голодомор зачепив ті регіони, де компактно мешкали українці, і це про це свідчать переписи населення, зокрема Кубань, і люди писали самі себе в паспортах українець на той момент. Потім цифра почала різко зменшуватися, і зараз ми знаємо, що офіційно в Росії живе значно менше українців, ніж теоретично мало б бути. Ну так, по документам видно, що людей просто примусової ідентичності позбавляли. Ви маєте рацію. Але давайте подивимося на цю ситуацію ще більш широко. Ви ж розумієте, що науковці взагалі розділяють поняття загальносоюзний голод 31-33 року, тому що голод був в цей період також Центральна Черноземна область, Казахстан, розумієте? І український голодомор, геноцид. Те, про що ви сказали, абсолютно має рацію. Так, особливо великі втрати були на Кубані, от там, де етнічні українці, особливо великі. І там також удар по національній ідентичності, нищення інтелігенції було. Але якщо ми подивимося на цю ситуацію от глобально, то що взагалі відбулося? Відбулося те, що відбувся, це, знаєте, голодомор – це комуністичний імперський геноцид. Думаю, те саме було в Казахстані. Як постраждали інші регіони Російської Федерації? Я думаю, вони постраждали тому, що постраждала Україна і Казахстан. Розумієте? Тобто, це така золота курка. Тут у нас просто немає часу для цього, але я просто хочу вам сказати. Ми постійно розглядаємо Радянський Союз як багатонаціональну державу не імперського типу. Це наша ключова помилка. Радянський Союз це не тільки наша помилка, це просто Захід, який слухає російську пропаганду про те, що вони борються за права темношкірих, що вони борються за права нацменшин, там і так далі, і так далі. Але західна
міжнародна наука вже давно визначила в значній мірі Радянський Союз як імперію. Ось в чому проблема. А Україна, досі наша історіографія ще цього якось не усвідомила. Розумієте? Тому якби ми, тут ми вже йдемо в такі серйозні наукові там речі, можливо, не варто. А, до речі, співпраця українських там і російських, можливо, науковців, серйозна, фахова, от на цю тему дискусія ведеться, ні? Я вам хочу сказати, по-перше, зараз не ведеться. Не ведеться. Натомість, коли президентом був Янукович, а міністром освіти був Табачник, то ця російська ментальність, вона яка? Вони думали, що тепер зараз візьмемо Бога за бороду. Тобто вони надіслали сюди нам Віктора Кондрашина, такий був доктор наук, між іншим дуже цікаво. Подивіться, як в Росії інструменталізується історія. Історик, людина, яка збирала свідчення, жив в регіоні, як тільки став цим офіційним істориком і відзначився, став депутатом Державної думи, і має доступ до всіх архівів, їздить по всьому світу. Але оцей Кондрашин привіз папір. На історичній правді це є інструкція. І там чорному по білому було рекомендація українським дослідникам, що коли ви будете документики підбирати, все те, що вказує на українську особливість, оце треба вилучати. Розумієте? Тобто це означає, що просто прямим текстом пропонувалося займатися фальсифікацією документів. Звичайно, що українці на це не пішли. Інструкцію цю опублікували там на історичній правді. Ось, і на цьому співпраця, а вони збірник документів видали. Звичайно, що він дефектний. Але на міжнародній арені вони пхали цей збірник документів, казали, подивіться, от збірник документів доказує, що немає різниці між ситуацією в Україні. А в чому, до речі, ключова відмінність? А ключова відмінність багато в чому. Багато в чому. Але якщо сказати дуже коротко, я вам скажу. Значить, дивіться, сам по собі Голодомор став результатом реалізації цього комуністичного експерименту. Так? Тобто колективізація, розкуркулення, високий рівень хлібозаготівель, вилучення хліба. Це все було в Україні, це все спричинило Голодомор, але це було по всьому Радянському Союзу. Але в Україні працювала не лише комуністична зброя, так її назвемо, але також і імперська. Статус України був залежна територія, або навіть і колонія. А Мотель Олександр, відомий політолог, визначає Україну того часу як периферійну типову колонію периферійного типу. А що це означає? Це означає, що до цих комуністичних практик ще й додавалась така система відносин на вертикалі центр-периферія, де відбувалася економічна експлуатація. І це ми можемо на цифрах показати, просто зараз тут не місце, але документи це чітко показують. І вона проявлялась в тому, що коли цей хліб забирали, то його ж не тільки на експорт вивозили, а значною мірою примусили Україну до певної сільськогосподарської спеціалізації, так само, як Середню Азію до спеціалізації бавовна, а Україну примусово замість диверсифікації посадили на цю зернову спеціалізацію для того, щоб вона постачала хліб масовано в центральний промисловий район, який розвивався. Тобто тут, бачите, додається ця економічна експлуатація, а враховуючи на те, що Україну анексували в 2020 році, і тут був величезний рівень нелояльності населення, величезний. В 30-му році навіть там військовий аналітик Свєчин робив ці прогнози і сказав, що Україна і Північний Кавказ – це дві території, які в разі війни нелояльні. Так воно і сталося в 41-му році, бо 92% громадян України залишились на окупованій території. То вони вже в 30-х робили такі прогнози? В 30-му, так, зробили прогноз, що це є нелояльна територія. І це вам теж пояснює, в чому особливість. Бо якщо, скажімо, в 30-му році, коли були повстання по всьому Радянському Союзу, і скрізь селяни кричали, що геть радянську владу, геть комуністів, то в Україні говорили, хай живе Українська Народна Республіка, хай живе Петлюра, і натовпи селян йшли на кулемети, співали «Ще не вмерла Україна». А що це означає? Це означає, що це загроза відділення території. Тобто психоментальний стан людей такий, тим більше, що ми мали Українську Народну Республіку і, ще раз повторюсь, Україну силовим способом приєднали. Так що наша ситуація тут, в Україні, вона дуже серйозно відрізнялася від ситуації в інших районах. І тут, справді, оцей голод виступив як зброя для нищення частини
нелояльного населення. І коли іноді кажуть, ні, не могли, ну ви що, це ж вони нищили оці, це ж чоловіки взяли гвинтівки під час війни, пішли на фронт, солдатів нищили, правильно. Але справа в тому, що військові аналітики вже пояснили, що ці солдати гвинтівки б мали. Але проти кого вони б ті гвинтівки повернули? І от якщо ми бачимо документи ОГПУ, особливий відділ, я працювала в Москві, багато років ви бачили ці всі документи, там постійно ці поразницькі настрої. Як тільки війна почнеться, ми гвинтівки проти вас. Як тільки війна почнеться, про гітлерівські настрої були навіть під впливом, бо тоді ж такого антисемітизму ніхто не знав, що Гітлер Голокост влаштує, розумієте? Так що це був комуністичний імперський геноцид в Україні. Його механізми зрозумілі, наміри зрозумілі, і нам треба сьогодні гуртуватися академічним науковцям для того, щоб вибудовувати серйозну систему аргументів, щоб нас була готова почути міжнародна спільнота академічна, а за нею вже буде і політики будуть реагувати. Тобто степ-бай-степ ми будемо Чи рухатися. правда, що на рівні навіть Сталіна проговорювався варіант депортації українців з України, незважаючи на те, що тут їх жило щонайменше, ви кажете, 30 мільйонів? Да. Це про фальшивку мова йде, бо українців це надто багато. Я знаю, про що ви говорите. Але ви знаєте, українців і так багато, майже 500 000 депортували 30-ті роки. Ви розумієте? І знову такі, коли ми будемо говорити про те... 500 000 в 30-ті роки? Тобто це ті, кого... Це куркульські операції. А ви розумієте, от у мене родичів відправили в Казахстан, наприклад. Їх в Казахстан, а цих направляли на північ. І ви уявляєте собі, операція по депортації початку 30-го року, зима, за півгодини оголошують, що треба завантажитись і вас вивозять. І я завжди розповідаю про це, що я читала в документах, що люди були в такій паніці, що вони замість теплого одягу хапали табуретки і улюблені квіти. А їх потім в вагони, і через деякий час вони вже на мінус 50 градусів. Розумієте? Тобто величезна смертність, мінус 50 градусів. Люди приїжджають, відділяють чоловіків, а цих жінок з дітьми кидають в церкви там нари 5-6 поверхів, які не мають підлоги, і які не мають практично стелі. І там така була величезна смертність серед тих куркульських дітей, що навіть Крупська писала листи в ЦК і вимагала, щоб щось з цією ситуацією зробили. Тобто, коли проводиться терор, і коли проводиться геноцид, це процес, це ж не одномоментне явище, це теж депортація складова геноциду. І вона завжди розрахована на те, щоб нищити не обов'язково цілу спільноту, але частину. Ви розумієте? Тому що інша частина вже буде що? Може, вона не буде лояльна. Але тій владі було достатньо, щоб люди демонстрували лояльність і тримали язика за зубами. І ми знаємо, що величезна кількість там на кухнях людей проговорювали, але соціальної активності не було. От на цьому тримаються режими. Коли ти не можеш довіритися сусіду і об'єднатися з ним проти репресій. І механізмів нема. От в моїй особистості, моя особиста прабаба мала 13 дітей, з яких вижило 3. От моя бабуся, її брат і її сестра, тому що їх розкуркулювали таку кількість разів і щоразу забирали не тільки збіжжя, але й рушники, одяг, взуття, абсолютно все, що було в обійсті, і щоразу розкуркулення відбувалося взимку при мінус 40. А чому, знаєте? Чому? А тому, що якби це було в літо, то це означає, що українці би, чоловіки, пішли б в ліси. Воно так і відбувалося, але при мінус 40. Жили в землянках, а потім... Взимку це не так. Це практично, коли ці всі операції проводили, це враховувалось ще й те, що це роки 17-20, повстанський рух в Україні. Ви розумієте? Умови з точки зору військової цієї складової, умови для ведення повстанської війни, звичайно, взимку, вони більш... Тобто це якась така напіввійськова операція, насправді, чи військова? Абсолютно військова операція. Абсолютно, так. Абсолютно. Причому армію, якщо говорити про 30-ті роки, не залучали, що цікаво. Тому що армія складалася, це ж була така територіальна система, тобто не так, як закликали в армії, люди там 2 чи 3 роки в казармі і з різних регіонів. А в той період це територіальна система, це люди жили вдома, потім 3-4 місяці вони в казармі. Тобто армія складалася значною мірою з громадян України, українців. І дуже боялися, що якщо армію почнуть кидати, на це розкуркулення будуть бачити,
бачите, то армія просто не витримає і буде своїх батьків підтримувати все. Тому брали лише окремі загони ОГПУ, школи, там, командирів, тобто ті, які вже були готові до того. В основному війська ОГПУ це робили, звичайно, а армія ні. І якщо подивитися, як армія коливалася, скільки там було антирадянських настроїв, тобто, я ж вам кажу, це була суцільна криза в міжвоєнний період. Тобто Україна це була така, знаєте, як дуже складна ситуація для сталінської влади, тому що досить чітко було зрозуміло, що, як писав Сталін в 1932 році, в серпні, 500 тисяч комуністів нас хе-хе. Він пише, в разі, якщо почнеться війна, вони можуть перебіжати там на сторону Пілсудського. І мав рацію. Тобто навіть середовище тих, хто формально мав партійні квитки, от тієї лояльності необхідної не було. В ті часи не було. Ну і відсоток українців в армії, наскільки я розумію, був достатньо високий і в царській армії, і вже в червоній так само, чи в 30-х менше. Ну, розумієте, тут по національному складу я вам так скажу. Десятиліття приховувались матеріали національного перепису Червоної армії станом на серпень 20-го року. Чому? Тому що це склад Червоної армії, який встановив радянську владу в Україні. І завжди говорили, що це українці самі встановили, бо це вибір українців і так далі. Я сама особисто бачила ці документи на початку 90-х років. Так ось, я вам просто статистику дам. Значить, 20-й рік радянська влада встановлюється, Червона армія, це діюча армія і 2 військові округи. 1 200 бійців. З них 995 тисяч, майже 1 мільйон, це мобілізовані з внутрішньої губернії Російської Федерації. Угу. Тобто просто завели. Чому я казала, що ця територія була анексована? Але потім відбулись цікаві процеси, бо ця армія потім демобілізувалась, голод 21-23, почалася українізація. І через те, що українці під час подій 17-20 року виявились, знаєте, завжди сила переможця визначається і слабкістю противника. Зараз я про Україну кажу. Розрізнені по різних партіях. Ті у Махно, ті у Григорєва, ті в армії УНР, чвари оці, не піднялися до усвідомлення цінності власної держави. І ось так вийшло. І тоді вже, знаєте, як я дивилася, там, які пануючі настрої були там, в 20-ті роки, коли вже там НЕП запровадили. Ну, ми вже призвичаїлись, в часи Російської імперії ми начебто тут теж були. Тобто оцей шанс, який в нас був, коли була створена УНР, коли треба було боронити, от у нас не вистачило ще на той час сил для того, щоб усвідомити, наскільки це важливо для нас, об'єднатися і не допустити, власне кажучи, ліквідації цього проєкту Української Народної Республіки і поглинання цією Червоною імперією України, знову створення СРСР, наслідком став також і Голодомор. Так що це урок для нас ще і в тому плані, що ми повинні свою державність цю плекати, оберігати, усвідомлювати, що це є серйозний запобіжник для того, щоб все-таки так зараз дуже важко. Але це все-таки тільки в межах своєї держави. Ти можеш розраховувати на те, що... Але може бути ще важче в рамках чужого національного проєкту. Це може, Україна бачила. У нас геноцид кримсько-татарський, геноцид кримських татар, ми знаємо. Депортація, Голодомор в Україні. 2 геноциди нацистські. Це геноцид проти євреїв, Голокост і проти ромів. Неможливо жити в складі імперії. Розумієте? Це є абсолютно неприродний процес. Я кажу вам вже, епоха імперії завершилась ще на початку ХХ століття. Вона вже завершила. Розпад імперії вже відбувся. Коли національні держави створюються, це ж не так на пустому місці. Це вже еліти визрівають, це визріває інтелігенція. Це вже є всі передумови для того, щоб вибудовувати самостійно своє життя. Так не може бути. Розумієте, коли ця складова частина перебуває в імперії, відбувається процес уніфікації, нищення і мови, і культури, і всього. Що у нас і відбулося в складі Радянського Союзу? Ви бачите, от візьмемо навіть кримських татар. Мова втрачена значною мірою, правильно? Тобто російська мова, як пануюча, це ж теж елемент геноциду. Це теж елемент геноциду. Але це не тільки кримських татар стосується, але і німців, і поляків. Власне кажучи, навіть євреїв. Їдиш загубився. Спільнота в основному російськомовна. І тепер велика частина тих, які емігрували до Ізраїлю,
Вони виступають іноді провідниками руського міра. От мене вразило, буквально недавно там був один семінар по Голодомору і Голокосту, і один журналіст, який з Харкова приїхав, так спокійно розповідає про те, що так, звертається за визнанням, щоб визнав Ізраїль. Але ж наші бізнесмени кажуть, що ми будемо псувати взаємини з Росією на пустому місці. На пустому місці. Тобто, ви розумієте, народ, який пережив Голокост, для якого така заява стосовно Голокосту, звичайно, обернулася кримінальним переслідуванням. Це неможливо було б навіть озвучити, але не тільки там, навіть і тут. Я таке ніколи б не могла б озвучити, ви розумієте? Ось. А це про що це говорить? Повертаємося до того, про що говорили ви. Оця потуга цього російської цієї традиції, русофільської традиції, яка плекалась десятиліттями. Яка буде подолана, але з часом. Зараз у нас багато роботи в цьому плані. Не в останню чергу проблемою є те, що не було суду над комуністичними злочинами. Над жодним з них ні геноцид українців, ні кримських татар, ні інших. Зло не проставлені крапки не ди. Тут я з вами абсолютно згідна. Так. Тобто нацистські злочини були покарані, і це створило інструментарій для того, щоб і не повторилося знову, для того, щоб просто не можна було пропагувати ті самі речі, які привели до тієї катастрофи. Тут ви маєте повну рацію, я тут з вами абсолютно згідна. Тобто те, що Нюрнберг-2 не відбувся, я вам скажу, це навіть не трагедія України, це трагедія сучасної Росії. Тому що оця, розумієте, імперська свідомість, ці стереотипи, які є, оце викривлена система цінностних орієнтацій, вона ж врешті-решт, ми страждаємо. Але для Росії це теж шлях в нікуди. Замість того, щоб розвивати демократичні інститути, замість того, щоб бути складовою частиною цивілізованої спільноти, світової спільноти, створювати, власне кажучи, те, що створює Путін сьогодні, тобто цей залізний занавіс, ця цивілізація руського миру, це все, мені здається, теж для росіян дуже погано. Подивіться на їх опитування, яка популярність Сталіна, яка реакція. Взагалі, вони оцінюють Другу світову війну. Зовсім не так, як ми її оцінюємо. Тут справа навіть не в тому, що у нас є ще й УПА, крім Червоної армії. Але просто там, розумієте... там є монополія держави на правду. Я просто не знаю, таке враження, що я сама з собою розмовляю, я просто здивована. Річ в тім, що справді є, у нас теж люди дивляться телебачення, але в нас люди не обмежені в доступі до інших джерел, і є телеканали такі, і проросійські, і проукраїнські, і так далі. Вони мають змогу порівнювати з власним досвідом, запитувати власних родичів. В Росії люди цього практично позбавлені, і от працівники, по-перше, люди працюють в державному секторі, звикли до офіційної пропаганди, дивляться телевізор, з телевізора живуть на 3 копійки. Живуть на 3 копійки. З телевізора їм говорять з кожним роком все більш таку перетерту версію правди, і відповідно настрої не просто радикалізують, так, а можливо налаштовують людей на те, що знову може бути війна, і треба сплотитися вокруг цього лідера, оці підгодовують власне оці алюзії на те, що Путін це Сталін, хоча насправді для мене, я вам скажу, для мене він гірше, ніж Сталін. Тому що я живу в епоху, коли живе Путін, і мені от кожна дитина, яка загинула, це мені болить. Розумієте? Звичайно, сталінська епоха – це страшне. Це таки було... В ті часи, коли і в інших країнах стандарти демократії, будемо так оптимізмом говорити, були трохи іншими. Завжди більше болить те, що відбувається з тобою сьогодні. Розумієте? Тому, власне кажучи, я як історик бачу величезну кількість паралелі. Тобто я вам скажу, що я думаю, що рано чи пізно Путін як злочинець буде відповідати. От якраз оцей Нюрнберг-2, ми живемо зараз в інші часи, то я думаю, що, можливо, він і відбудеться. Але проти російського імперіалізму і проти Росії, яка сьогодні розгорнула війну проти України, нищить нас, намагається взагалі стерти з обличчя, нас позбавити ідентичності, взагалі позбавити права на існування. Це взагалі на початку 21-го року, хто б міг уявити, що таке може відбутися. І ось знову ми повертаємося до реакції світової спільноти. Не вийде у наших партнерів десь там в барах попивати венце чи пиво,
і спостерігати за тим, як тут нищиться в центрі Європи Україна. Я думаю, що зараз світ такий глобалізований, що ми дуже сильно пов'язані. Тому це треба нашим партнерам пояснювати постійно. І буквально наостанок, я знаю, що ви дуже цікаво розповідаєте про те, як розповідати про Голодомор дітям. Щороку актуалізується ця дискусія. Минулого року був великий скандал довкола моторошного мультфільму для дітей, знятого коштами Міністерства освіти чи культури. Не буду зараз не пам'ятаю, здається, культури. І щороку ця тема актуалізується. Знову ж таки, ми з вами про цифри говорили, про все. Як правильно школярам в дитсадках варто про це говорити чи не варто? Школярам різного віку подавати цю інформацію для того, щоб вони не ставали потім жертвою російської пропаганди, зокрема. Так, ви маєте рацію, це дуже серйозна тема. Я говорила на початку, напевно, що я очолюю Український науково-дослідний та освітній центр вивчення Голодомору «ГРЕК» в Україні. А це споріднена організація, аналогічна організація працює також в Канаді. Ось коли ми почали працювати в 2015 році, ми оголосили конкурс Маняка і Коваленка для того, щоб нам подавали діти малюнки, розробки, а вчителі методичні розробки. І от коли ми вперше дістали, там було щось близько 1500 робіт, і коли я, доросла людина, історик, багато років працюю з травматичною темою, пройшли часи, коли я була там 10-15 років, не могла працювати, читала документи, ридала. Потім зрозуміла, що тут як хірург ти повинен працювати з цією темою, тобто треба вміти відсторонитися, якщо хочеш, щоб мозок працював. То як я дістала ці всі, там не всі малюнки і подивилася, то я просто, чесно кажучи, ми були змушені запросити ще і психолога. І Андрій Маслюк, це доктор психологічних наук, прийшов, проаналізував і сказав, що те, як художніми засобами і намагаються діти представити цю тему, це може сформувати травму. Ви розумієте? Тобто я не хочу тут про фізіологічні оці деталі говорити, але також це стосувалося цих методичних розробок вчителів, тому що кожна перша розробка починалася, звучить траурна музика, чорні стрічки і так далі, тому подібне. Тобто ця, знаєте, традиція меморіальної культури, коли ми повинні оплакувати жертву, вона, звичайно, повинна існувати. І зараз якраз напередодні цих днів ми повинні про це говорити. Але вона не повинна бути єдиною у репрезентації теми Голодомору, тому що тема Голодомору – це і спротив, це і милосердя, це і діти, між іншим, в стратегіях виживання відігравали колосальну роль, тому що батьків рятували, вибачте, але діти, які могли там десь їжака вхопити чи так далі, діти ставали рятівниками сім'ї. І є дуже багато таких моментів, от ми говорили сьогодні, що там в Росії на 3 копійки живуть, у нас теж багато бідних людей, але досвід Голодомору знищили куркулів, знищили людей, які мали бізнесове мислення, розумієте? Ми повинні це все зараз виховувати і відтворювати. От ми можемо розповідати і про це в школі. З одного боку. А з іншого боку, оця меморіальна культура, ми створили спеціальну літню школу за допомогою Міністерства освіти і науки. Вже 5 років працюємо у місті Чорноморськ, і там ми відпрацьовуємо ці новітні методики. І от в цьому році що ми зробили? Запросили художника, досить відомого, Євгена Євтушенка, і провели для вчителів урок малювання. Знаєте, дорослі люди, там директори, вчителі шкіл, всі почали малювати. І він намагався пояснити, як цю трагедію можна передати образною мовою. Тобто, про що йде мова? Як розповідати історію Голодомору в школі? Ну, по-перше, орієнтуватися на різні вікові категорії. Те, що можна для дитини 5 класу, бо починають вивчати цю тему в 5 класі, це одне. Те, що можна вже розповісти дитині в 10 класі, це вже зовсім інше. І те, про що я вам сказала, вчителі, які повинні володіти новітніми методиками, орієнтуватися на розвиток критичного мислення у дітей, не залякувати дітей, не закидати їх, не пакувати їх знаннями. Будь-яка дитина вийде тобі в інтернет, те, що їй треба, вона інформацію візьме, а навчити дитину мислити, щоб дитина зрозуміла, власне кажучи, в чому де ми можемо шукати силу. І от я вам хочу останнє що сказати. 27 числа, після свічки пам'яті, 18:00,
Міністерство освіти, Український інститут національної пам'яті, канадський, греко-український, ми започаткували всеукраїнський форум «Сила пам'яті. Молодь говорить про Голодомор». Тобто ми будемо поминати померлих і говорити про те, як ця тема може зробити нас сильнішими. Але дітям дитячими інструментами пояснення, без жахів, без ретравматизації, так, без залякування. Абсолютно. Якщо ми хочемо, щоб в них розвивалось критичне мислення і щоб вони справді думали про уроки Голодомору, а щоб не було відторгнення цієї теми. Що ж, дякую вам. Людмила Гриневич, одна з провідних світових дослідниць Голодомору, історикиня, докторка історичних наук, була гостем нашої програми. На цьому ставлю 3 крапки. Далі новини і ще побачимось.